аптечки для велопохода. Аптечка зібрана в такий підсумок, він куплявся в туристичному магазині в місті Львів. Дуже зручний для тої кількості медикаментів, які я беру з собою. Значить, аптечка річ індивідуальна, тому власне треба підбирати її згідно з тим, які у вас є варіанти по вашому здоров'ю. Значить, тут у нас представлені вітамін С, 500 мг таблетки. Складається аптечка з кількох підсумків. Тут у нас ліки, значить, активоване вугілля двох виробників. Ліки від температури, від головного болю, від болю в серці. Значить, тут у нас йдуть калія перманганат, ношпа, спиртові серветки, ліки від болю в серці. У маленькому кармані у нас є ампули проти алергії. Також у нас є теж ампула проти алергії, але іншого виробника і інша назва препарату. При укусах комах у нас є в'єтнамська зірочка і так само у нас є напальчник. В цій частині у нас є позаду джгут, ось його видно, стерильні латексні рукавички. Також про всяк випадок є марлова пов'язка на обличчя, ніж. Ножниці з таким варіантом, щоб не пробивати нічого, не порізати в сумці. І ця ділянка аптечки у нас представляє собою антисептики. У нас є великі кількості в пластиковій упаковці перекис водню, є зеленка, є йод, пластир, стерильна вата. Ще одна пара рукавичок латексних стерильних. Неширокий бенд довжиною 10 см, довжиною 5 метрів. І ще шматочок пластиря. Це все акуратно складається, от такий підсумок.